Художники-передвижники. Символ вітчизняного живопису 19 століття. Творчі люди входили до товариства пересувних художніх виставок, заснованого у Петербурзі 1870 року. Фундаторами його були відомі майстри того часу. Іван Крамський, Василь Перов, Микола Ге, Григорій М'ясоєдов. Серед членів товариства і наш земляк Пилип Антонович Черко, добре знаний серед істориків мистецтва і майже незнайомий широкому загалу. Невідомий Чернігів пропонує свою розвідку життя та творчості митця. Український художник Пилип Черко залишив нам цікавий творчий доробок. Ще навчаючись у Петербурзькій академії мистецтв, він одержав золоту медаль за роботу «Бівуак». На жаль, картина загинула під час Другої світової війни, але залишилася на цій світлині. Ми бачимо її на другому плані – на стіні чернігівського помешкання митця, на фоні родини і друзів. Особливої майстерності живописець досяг у батальному та історичному жанрах. На його епічному полотні «Битва під Полоцьком» зображений реальний епізод, який стався 6 вересня 1812 року. Під час битви під Полоцьком, коли наполеонівські війська стискали наші ряди, ескадрон лейб-гвардії кінного полку здійснив блискучу атаку. І французи у паніці кинулися навтьоки. І хоч художник писав твір через 100 років після згаданих подій, скільки реалізму, енергії та запалу ми бачимо і відчуваємо сьогодні у кожному сантиметрі полотна. Нині робота нашого земляка розміщена у музеї-панорамі «Бородінська битва». Друга сторінка творчості митця – це побутові твори. Він їх виконував протягом 90-х років. І це дало йому можливість стати експонентом пересувних виставок. У Чернігівському художньому музеї імені Галагана зберігається 13 живописних творів Пилипа Черка. Ці пейзажні роботи відображають далеку перспективу. Тобто художник вимальовує не тільки деталі ближнього плану, а й елементи дальнього. Які місця слугували натурою для творів митця, нам невідомо. І тільки пізнаючи знайомі риси архітектури, ми можемо припустити, що вабило і захоплювало живописця. На портретних творах Черка члени його родини – батько, мати, дружина-племінниця. Всі твори, які зберігаються в нашому музеї, мають одну загальну рису. Вони написані в реалістичній манері. Для портретів, які зберіглись в художньому музеї, він обирає здебільшого нейтральне тло, щоб всю увагу глядач привернув саме до образу портретованого. І, мабуть, одним з найкращих є портрет його дружини Єлизавети Францівни. З огляду на цей портрет початку ХХ століття, вона була дуже вродлива, цікава жінка. Про неї ми знаємо, що вона мала французьке коріння. Чим вона займалася в Чернігові до революції, на жаль, у нас інформації немає. Але знаємо, що вже в перші радянські роки вона, як і її чоловік, займалася педагогічною роботою в Чернігові. Вона викладала французьку мову в Чернігівському межовому технікумі.
У музейних фондах також зберігаються дві порцелянові тарілки, які власноруч розписала дружина Пилипа Черка Єлизавета Францівна. І, як припускають фахівці, вона теж могла бути дотична до образотворчого мистецтва. З цієї предвижницької його частини біографії слід назвати такий дуже цікавий факт. Наш живописець позував своєму товаришу Миколі Ярошенко для створення, ну, як би ми зараз сказали, культового твору «Студент», образу різночинця, революціонера-демократа. Завдяки цій роботі ми маємо можливість бачити, як виглядав живописець у свої юнацькі роки. До слова, товариші-побратими з академії називали Пилипа просто «Чирка». Взагалі, творчої спадщини митця збереглося небагато, і вона мало досліджена фахівцями. Адже більша частина надбання загинула у вересні 1941 року. Фашистська авіабомба поцілила прямо в будинок. Але всі наявні твори свідчать про талант і високу майстерність художника Пилипа Черка. Біографії Пилипа Черка були такі цікаві епізоди, не тільки трагічні. Річ в тім, що він народився в Києві, небагатій, але родині, яка мала можливість дати навчатися маленькому Пилипу. В його житті свою роль зіграли і відомі українці, зокрема історик Володимир Антонович і не менш відомий геніальний живописець Микола Г. Сприяли навчанню художника. Вони рекомендували Миколі Мурашка, щоб той прийняв в Київську школу малювання нашого героя. Потім Пилип Черко їздив в майстерню Миколи Ге, був гостем хутора художника і залишив спогади. Вони цінне джерело з історії цього маєтку. Пилип Черко працював викладачем живопису у Варшавському реальному училищі. Та події Першої світової війни змусили у 1915 році переїхати до тихого провінційного Чернігова. Митець відразу став діяльним членом місцевого товариства художників та з захопленням продовжив викладацьку діяльність в Народній студії образотворчого мистецтва. На той час студія розміщувалася в будинку дворянських зібрань. Про нього залишили теплі спогади його учні – Марко Каплан та Зіновій Горбовець. Подружжя Черко товаришувала з вже знайомим персонажем наших телепрограм – французом Мойсеєм Шамбоном, викладачем Чернігівського реального училища, фотографом-аматором. Збереглися світлини родинних посиденьок у садибі Шамбонів на вулиці П'ятницькій. А сім'я художника проживала на Мачеретівщині, першій прирізній вулиці, у скромному дерев'яному будинку. Саме тут раптово і зупинилося серце митця. Нині це вулиця Опанаса Шафонського. І хоч будівля була внесена до реєстру пам'яток історії місцевого значення, її зруйнували. Натомість з'явився новий сучасний маєток. Його власники ніякого стосунку до родини художника не мають. На Петропавлівському кладовищі Чернігова збереглося поховання українського живописця Пилипа Черка та його дружини.
знаходимося біля поховання подружжя Черка. А дружина Пилипа Антоновича, Кароліна Еліза Гранд-Гійом Перена, була француженкою, донькою французького журналіста. І вона кохала свого чоловіка, але, на превеликий жаль, у них не було дітей, і тому вони змушені були взяти на виховання двох дівчат. І тому батьки могли своє тепло, любов подарувати цим дівчатам. І, власне кажучи, завдяки цим двом Маріям ми маємо можливість бачити, вивчати твори художника, бо вони їх саме зберегли. Невідомий Чернігів зустрівся з нащадкою художника Іриною Нестеровською. Вона – онука однієї з Марії, племінниці Черка, яку виховувало подружжя. Нині мешкає у Києві. Пані Ірино, ви вже не перший раз у нашому місті. А що для вас Чернігів? Я дуже люблю Чернігів, бо тут жив досить довгий час і творив мій прадід. І я його, ну, вважаю, це зараз єдиний нащадок. Тож для мене це святе місце, звичайно. Хоч я завжди кажу, що я корінна київлянка, і я дуже люблю Київ, але Чернігів – це теж для мене рідне місце. Я дуже люблю ваші церкви, я люблю дивитися на Десну, я люблю просто гуляти. А чи розповідала вам ваша бабуся? Ось дуже цікаво, якою людиною був художник Пилип Черко? Яким він був вдома? Моя бабуся померла, коли мені було 16 років. Але вона з дитинства мені багато-багато розповідала і про дядю, і про тітку свою, і про їх життя, і їх побут, про все. Це гілка української інтелігенції. Інтелігентна людина має мати такі риси, особливі риси, якими він абсолютно володів. Він був стриманою дуже людиною, не говіркою, не гучною. Цікаво, а дружина Пилипа Антоновича, Єлизавета Францівна, вона теж мала якусь спеціальну мистецьку освіту? Чи у неї тільки був хист до малювання? Ні, вона не мала відповідної освіти. Вони познайомились, ну так мені бабуся розповідала, що в роки свого студентства він підробляв, як всі студенти. Він підробляв і навчав дітей малювати, мабуть. А в цій родині Єлизавета Францівна була гувернанткою. От так вони познайомились. Але ж вміння малювати, писати вірші, знати, хоч якось знати музику, це входило до чеснот, знову ж таки, інтелігентних людей. Пані Ірино, а чи хтось вже з ваших нащадків, чи продовжили справу Пилипа Антоновича? Може, хтось став художником? Ні, на жаль, ні. По-перше, в мене тільки один нащадок. Син, він айтішник. Він зараз працює в Німеччині. У нього дві дочки, але одній 6, а другій 5 років. То я ще не знаю, куди вони підуть, і чим вони, що з ними буде, і як вони будуть. Я просто постараюся все, що я зможу, якщо їм буде цікаво, розповісти їм так, як мені розповідала моя бабуся. Пані Ірино, як у вашій родині зберігається пам'ять нашого земляка, художника Пилипа Антоновича Черка? Це дуже складне питання. Я вам скажу, чому. Тому що Пилип Антонович Черко – то є абсолютно жива людина, в моєму розумінні.
як мій батько, як моя бабуся. Коли я прокидаюся і я бачу перед собою його картини, я кажу їм доброго ранку. Я з ними спілкуюся. Вони просто зі мною живуть. Я просто пам'ятаю. Я просто живу з цією пам'яттю. Щиро дякуємо пані Ірину за можливість зустрічі та відверту розмову.